стійкість – це про любов до життя. Це про те, що які б не були випробування, наш вибір є жити. Бо життя – це дар. І цей дар важливо прийняти, важливо цінувати, важливо святкувати. І зараз, як і часто в часи випробувань, війна загострює це відчуття вдячності, це вміння цінувати прості речі. Коли ми свідомі, що стільки людей, будучи на окупованих територіях, чи пережили обстріли, чи пережили втрату, скільки людей переживають великі труднощі, ми гостро відчуваємо, наскільки великим дарунком є просто безпека, просто дім, просто тепло, просто рідні, просто небо. Наскільки великим дарунком є саме життя. Війна теж загострює відчуття вдячності, тому що ми теж сповнені глибокої пошани і вдячності до тих, хто віддає своє життя, і хто бореться, і хто ризикує, і хто проходить різні випробування заради того, щоб захистити цю нашу безпеку і захистити нашу свободу. Війна і випробування теж загострюють відчуття того, що в житті є найважливішим. Ми часто кажемо про те, що коли ніч найтемніша, тоді зорі найясніші. І ми усвідомлюємо цінність світла. Цінність світла в людях, доброти, любові. Ми кажемо, що коли немає електрики, є так важливо, щоб було світло всередині нас. Воно є таким безцінним. І ми дякуємо за нього. Але ми теж розуміємо важливість бути світлом. І коли ми стикаємося з випробуваннями, оце вміння цінувати і святкувати життя, оце вміння бути вдячним є дуже важливим джерелом нашої стійкості. Тому що там, де є випробування, там є неминучі труднощі і втрати. І є завжди ризик того, що ми можемо зосередитись на тому, що є не так. І, звісно, нам важливо бачити, що є не так. Звісно, нам важливо є робити те, що в наших силах, щоб це змінити. Але при цьому є дуже важливо, щоб ми не потонули і не сповнилися оцієї гіркоти постійних нарікань, постійного невдоволення. Бо коли ми грузнемо в цьому постійному невдоволенні, роздратуванні, нарікання, це деколи не має жодної користі, але натомість виснажує наші емоційні сили і дає корозію духу. Тому так важливо, щоб ми, як батьки, разом з дітьми практикували вдячність. А що це означає? Це дуже прості речі. Насамперед не забувати помічати все, що є дарунком, все, що є виявом доброти, і дякувати. Це також означає вміння цінувати і радіти простим речам. Просто тим, що ми є разом, тим, що ми вечеряємо, що ми маємо їжу на столі, що ми можемо любити один одного і разом розділяти це життя, цю їжу і нашу любов. Це також практика, яку би я назвав «бачити зорі у темряві». Це означає вміння помічати і фокусуватися на тому, що є гарне, що є світле, показувати один одному, наче фотографувати серцем, радіти. Бо коли ми дивимося на світло, на красу, на добро, вони відображаються в нас. А це так важливо в часи випробувань, коли інформаційний потік несе часом стільки-стільки важкого. І святкувати життя, творити життя, наповнювати його світлом. Бо нам не лише бачити світло, нам теж бути світлом.